Одна з відремонтованих цього літа покрівель на будинку 177 по вулиці Залізнична дощовідні показали, що дах втомився виконувати свої обов'язки і вже не буде захищати оселі мешканців від вологи. Люстра в залі, і от ця вода лилася, страшне діло. Я дуже боялася, щоб не замкнула там. І ковер заліт, і все було. Отремонтували кришу, обіцяють ще утепліть наш дом. Коли почали працювати підрядники, їм довелось виконувати гідробар'єр шиферу та коньків, облаштовувати слухові вікна, штукатурити поверхні димарів, а подекуди і дошки змінювати. Произвели демонтаж повністю всього шифера, зняли весь шифер, частично замінили обрішотку, доску, ну, там, де було підтікання, там, де вона оцеріла і прогнила, тобто, ну, всі участки аварійні замінили. Поміняли весь метал, коньки вокруг, труб. Цей будинок дуже маленький, більшість мешканців – літні люди. Про створення ОСББ тут мова не йде. Своїми силами гроші на такий ремонт не зібрати, тому звернулись до секретарки міської ради, а коли ремонт розпочався, завжди були поруч з підрядником. Рабочие прислушивались все к нашему мнению, что жильцы желали, то они и выполнили то, что даже не было запланировано. Цей будинок – один з трьох, де виконано капітальний ремонт покрівлі. Інші – в черзі. Проведено тендер на визначення виконавця послуг. Триває заключення договорів на проведення капітальних ремонтів ще трьох дахів. Стільки ж капітально ремонтують зараз. Усі процедури проводяться через електронну систему закупівель «Прозоро». Кошторис однієї покрівлі складає від 200 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Все залежить від площі поверхні покрівлі, все залежить від типу покрівлі. Там, де м'яка покрівля, капітально ремонтують і бетонну стяжку. В будинку номер 1 по вулиці Захисників України підрядник вже виконав майже 70% запланованих робіт. Ми произвели повне зняття старого покриття всього дому і произвели заливку криші з армокартами повністю всього дому. На даний момент перший під'їзд постелено, вже нове покриття поклеєно, і зараз ми клеїмо перший слой покриття другого під'їзду. А при демонтажі старої покрівлі зіткнулись з тим, що подекуди лежить по 9 шарів старого рубероїду, а між ними волога. Тому й не дивно, що дощі тут відчували майже на кожному поверсі. Ужасне. У нас стекло, все це саме, там взагалі кошмар, все позатікало. Прежде ніж віддати в ремонт цю квартиру, дом, ми лазили, смотрели, определяли, який пріоритет нуждающихся домов и решили, что это самый такой нуждающийся этот, потому что дышал весь потол, ну, вся крыша дышала, ее надо было срочно делать. Підрядники обіцяють, що після завершення їх робіт м'які та шиферні покрівлі вірою та правдою прослугують не менше 5 років.